Традиційно навесні та восени обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводить тижні знань основ безпеки життєдіяльності. Працівники служби самі навідуються до навчальних закладів або ж приймають екскурсії власне на місці роботи, що безумовно захоплює дітей найбільше. Якщо це діточки маленькі, то звичайно ми їм показуємо пожежний автомобіль, оснащення та обладнання, яке знаходиться у рятувальників. Це гідравлічні ножиці, пневматичні подушки, біфлекси, різне обладнання. А дітям постарше, вже підліткового віку, ми їм показуємо роботу піротехнічних підрозділів, гірської пошуково-рятувальної частини. Дітям 7-9 класу це вже більш цікаво. Учасники екскурсії не тільки знайомляться з принципами дії дивотехніки, але насамперед на власні очі й вуха пересвідчуються, яких зусиль і витрат вимагає боротьба з наслідками вогняних експериментів. Нас сьогодні навчили, як потрібно користуватись пожежною машиною, що це дуже відповідальна справа. Нам показали, як потрібно користуватися в пожежних ситуаціях, що не потрібно балуватись з вогнем. Запускати петарди, може бути невдалий випадок. То що треба робити? Викликати пожежну службу 101, яка приїде швидко на допомогу та допоможе у такій ситуації. Також дітям пояснили, чим складна і небезпечна робота пожежника. Тим, що треба лазити по лісницям, по домам, можна впасти і пошкодити тіло. Тепер учні 6-х та 10-х класів Ужгородської лінгвістичної гімназії озброєні необхідними знаннями. Досить таки цікаво і повчально нам розповіли, з чого складається машина пожежна, розповіли про тяжку працю пожежників, тому що без них, звичайно, надзвичайно складно в нашому світі. Дуже вдячні їм за цікаву змістовну розповідь. Окрім власне функціональних приміщень, не менш цікавий для дітей музей пожежної рятувальної техніки й історії оперативно-рятувальної служби Закарпаття. Завітати на екскурсію школярів на чолі з керівником групи запрошують іще до кінця місяця.